Тристороння група Кравчук, Фокін і наш президент в лапках хотіли зробити таким чином, що вони будуть проводити інспекцію разом з нашими ворогами, які нас вбивали, на передовій. Тобто ми їх повинні були, наша сторона з сепарами, проходити по позиціям, дивитися, що там як відбувається. Ну, це не є припустимим і таке не може бути. З терористами разом ходити там щось перевіряти, заносимо звернення голові облдержадміністрації, щоб він звернувся до президента та офісу президента про неприпустимість таких дій. Ми за собою залишаємо право на акції і, скажімо так, спротив різного характеру, якщо нас не буде почути.